Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». В цьому відео розповім за основні правила проведення листових обробок рослин. Іноді так трапляється, що провели обробку, але замість того, щоб побачити ефект від цієї обробки по рослині, ми бачимо, що рослині стало ще гірше. Чому так трапляється, в цьому відео я і розповім. Умовно, проблеми з низькою ефективністю листових обробок можна поділити на дві частини. Перша частина 50% залежить від того, якої якості препарат, і 50% від того, як ми цей препарат застосуємо. Давайте за препарат. На жаль, таке трапляється, що городники, виявивши проблему на рослині, читають в інтернеті чи самі знають, що треба застосувати той чи інший препарат. Починають шукати в інтернеті, багато дуже пропозицій, і не останню чергу має значення ціна. Обирають, як правило, нижчу ціну, але це не завжди вірно, тому що якщо є пропозиція 10 гривень умовно і пропозиція 1 гривня, обрати 1 гривню, ну це 90% буде підробка. Хоча б середню цінову категорію треба обирати. Звісно, не факт, що саме дорогий препарат буде якісним, це також далеко не факт, але все ж таки ціна найнижча, це вже ну, майже 100%, що це підробка, і такі випадки були, коли люди набиралися цих препаратів багато, тому що дешево, і потім обробляли, всі виноградники згорали, тому що вони прискають, а воно нічого не діє. Там в найкращому вигляді щось нейтральне, а в гіршому попечуть всі рослини ось такими неякісними, чи на калінці їх, чи в гаражі виробляли, чи вони неправильно зберігалися, і бувають такі, що протерміновані. Ось теж проблема. Це, що стосується, ось три проблеми по препаратах. Тому, друзі, купуйте у перевірених продавців. Я залишу посилання, до речі, де ми купуємо всі препарати і від шкідників, і від хвороб, і добрива в тому числі по листу і під корінь. Багато років купуємо і не збираємось відмовлятися від Тетяни Вікторівни. Впевнений, багато хто з вас також у неї замовляє препарати для своїх рослин. До речі, ще по якості препаратів, якщо будете купувати в незнайомому місці, вперше вимагайте сертифікат відповідності. Має людина, немає людина права продавати, є вона дилером, немає. У Тетяни Вікторівни, до речі, всі сертифікати є, вона офіційний дилер у багатьох компаній, в тому числі і Сингента, і всі інші. Наступна проблема – це неправильне приготування робочих розчин, особливо, якщо треба скласти розчин багатопрепаратний, коли ми хочемо однією обробкою порішати декілька проблем – хвороби, шкідники і підживити одночасно. Чи в будь-яких комбінаціях. Друзі, тут має значення, як складати. У мене є така брошура від компанії Сингента. На жаль, не можу з вами поділитися. Вона в одному екземплярі. У мене досталась мені випадково. Але тут фахівці від Сингенти радять, як застосовувати їхні препарати. Переважно це саме за це і є ця брошура. Хто не знає, які препарати випускає Сингента і чому можна їхнім фахівцям довіряти, я назову декілька назв, впевнений, ви за ці препарати знаєте. Глюстен, Актара, Актелік, Ампліго, Вертимек, Енджіо, Мач, Квадріс, Рідаміл, Свіч, Скор, Тіавіт, Тапас, Хорус і багато-багато різних. Це я з 5 на 10 поскакав, тобто я хотів цим перелікам сказати, що люди, на яких я зараз буду спиратися, вони знають, за що пишуть. Тому довіряти можна. І ось інфографіка для того, щоб вам було це наочно ще легше сприймати. В першу чергу розчиняємо водорозчинні гранули. Всі препарати, вони бувають в той чи іншій формі. Гранули, суспензії чи рідина якась. Так ось, має значення, в якої формі препарат і в яку чергу його додавати в розчин. Давайте ще раз. Водорозчинні гранули розчиняються в першу чергу, додаються в робочий бакову суміш. Позначка на упаковці буде ось така. VG або VG.
якщо українською ВГ, уважно придивились на упаковці, знайшли, і ви розумієте, в якої формі ваш препарат, який у вас в руках. Наступним розчиняється, додається в бакову суміш концентрати суспензії. Позначка КС – концентрат суспензії. Я думаю, тут зрозуміло. Наступним додається водорозчинні концентрати. Позначка ВРК – водорозчинні концентрати. І в останню чергу додаються добрива, мікроелементи та ад'юванти. Вони ж прилипачі. Це в останню чергу. Наступне. При змішуванні декількох препаратів уважно дивимося, як вони між собою починають реагувати. Ось також інфографіка з цієї брошури. Які реакції можуть бути негативні? Це утворення осаду, це надмірне спінювання, зміна кольору, утворення клаптів, коли такі звісі починають утворюватись, як хлоп'я такі, розшарування, розчину, теж погано. І зміни температури розчину. Наступне, основні правила, як застосовувати. Я впевнений, ви за них знаєте, але проговорити треба. Дивіться, правила проведення оприскування проводимо або зранку, або ввечері, або за похмурої погоди, але тільки за умови, що гарантовано не буде опадів. Я думаю, всім зрозуміло. За помірно теплих температур. Найкращі температури для проведення переважної більшості обробок 20-25 градусів. Тому що деякі препарати за температурного режиму 8 градусів і нижче – погано працюють. Деякі взагалі перестають працювати при таких температурах, наприклад, біологічні препарати, а деякі знижують свою ефективність. Хоча є препарати, які працюють і за температур плюс 5. Але не треба ризикувати, краще ось цей температурний коридор 20-25 градусів. І також вище 30 градусів вже є поганим. Також знижується ефективність проведених обробок. Тому, якщо спекотно, чекаємо вечірнього часу або ранішнього утра, поки ще не зійшло сонечко, або коли вже воно зайшло. Проводимо обробку, коли знизилась температура. По спеці обробки проводити не можна. Наступне проводимо, коли немає опадів, коли не передбачаються хоча б декілька годин опади і коли немає конденсату на листях. Тому що надмірна наявність конденсату на листях зменшує концентрацію робочого розчину, який ми нанесемо на цей лист. І вже ефективність від такої обробки буде занадто низькою, щоб рослина могла повною мірою відреагувати на цю обробку. Наступне, покриваємо рослину рівномірно. Це залежить в переважної більшості від стану вашого оприскувача. Тому я завжди радив і зараз раджу використовувати якісні оприскувачі, бажано акумуляторні. Вони рівномірно можуть покривати листя, стебла, плоди і все інше. Тому що рослину треба обробляти таким чином, щоб вона була вся легенько-легенько покрита робочим розчином. Причому листя і знизу, і зверху, стебла з усіх боків. Між рядами раз, потім переходимо між рядами ось ці рослини, оброблені з того, з тієї сторони, обробляємо ще з цієї сторони, причому проходимо знизу вверх. Це нижня сторона листа, а потім проходимо зверху вниз. Ось такі правила обробки. Не треба надмірну кількість, тому що якщо листя ось так будуть завернуті в човника такого, може збиратися тут надмірна, ну, краплі розчину. І там, де буде надмірна концентрація робочого розчину, можуть бути опіки, фітотоксичність для рослини. Не пропускаємо ніяких частин листів, стебла. Хвороба може розташуватись де завгодно. Тут обробили, а тут, наприклад, забули чи не попали, тому що не ретельно провели. Все,
хвороба може розпочати розповсюджуватись через деякий час з необробленої ділянки рослини. Обов'язково в робочі розчини додаємо прилипачі. Вони кратно підвищують ефективність від проведених обробок, а в випадку, якщо підуть опади через деякий час, то прилипач допоможе робочому розчину довше триматися і буде захищати його від змивання дощовою водою. Тому прилипачі в будь-якому разі треба використовувати. І сопло оприскувача тримаємо від поверхні, яку обробляємо, не ближче, ніж 0,5 метрів, пів метри, а то іще більше повинно бути між оприскувачем і поверхньою обробки. І нарешті, друзі, має також вплив на ефективність проведених обробок, терміни обробок та правильно підібрані препарати. Якщо діагноз поставлений невірно і застосовується не той препарат, що потрібен для рослини, то ні за яку ефективність цих обробок розмови немає. Правильно визначаємо потребу рослини, правильно обираємо препарат. І це запорука того, що цей препарат по цій проблемі буде гарно працювати. Такі випадки, на жаль, бувають доволі часто, що неправильно визначаються і обробляють не від того, що потрібно. І терміни. Терміни, що це означає? А це означає, що як тільки побачили проблему, не чекаємо, поки вона розповсюдиться на всю рослину. Одразу проводимо обробку. А ще краще, проводимо профілактичні обробки, за що я завжди і розповідаю в своїх відео. Ми ось цим томатом проводили профілактичні двічі обробки, ще коли вони були в стадії розсади, і потім через деякий час, вже коли вони були висаджені в цю теплицю. І рослини, на щастя, майже не хворіють. Я сподіваюся, що так буде з ними і надалі, чого і вашим рослинам також бажаю. І, до речі, вам також бажаю міцного здоров'я, гарних вам рослин та мирного неба над головою. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, друзі. Хто не підписався на мій канал «Наша дача» або на мою сторінку Instagram, запрошую підписатися. Багато цікавого та корисного. На цьому завершую. Ще раз дякую. До побачення.